Четвер, 18 березня, на годиннику 14. У студії Саша Корінь. Вітаю і коротко про головне. Півмільярда гривень виділили на реформу шкільного харчування. Очільник Міністерства освіти та науки Сергій Шкарлет на діалоговій платформі «Освіта України-2021. Стратегічні цілі в дії» зазначив, що Одещина – одна з областей, яка активно підтримала зазначену реформу. Окрім цього, він розповів про подальші плани та цілі у напрямку цифровізації навчання та фахової підготовки педагогів. Також планується розглянути питання інклюзивності освітнього процесу та створення безпечного середовища для дітей. Зокрема, взаємодії органів Національної поліції України зі школою. Спільно з партнерами, з закордонними партнерами, спільно з нашими українськими експертами, дійсно реалізовано всеукраїнська школа онлайн. Навесні це було лише телепроєкт, а взимку – одноіменна, повнофункціональна електронна платформа. Сьогодні запущена і активно функціонує система автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів. Школи під'єднані до системи ICOM щодо електронних щоденників та журналів. І в пріоритеті цього ми поставили цифрову інфраструктуру, програмне забезпечення по засобах дистанційного та змішаного навчання.